Напівавтоматичний тонометр ANDUA-704 – це пристрій, призначений для вимірювання артеріального тиску та пульсу. Пристрій розроблено та виготовлено японською компанією AND, тонометр відповідає європейським вимогам щодо медичних приладів. Вимірювальний блок тонометра має гарантію 10 років, та манжета з комплекту має гарантію 1 рік. Це тонометр компактного розміру, який навіть можна взяти з собою в дорогу, бо він легкий та ще й працює від однієї стандартної батарейки. В комплекті покупець отримує інструкцію, гарантійний талон, батарейку, приблизно до 21 місяця роботи на одній батарейці за умов вимірювання тиску до 6 разів на день, та сам прилад зі змінною манжетою вимірювання тиску з окружністю охоплення від 22 до 32 см. Для проведення вимірювання тиску та пульсу потрібно встановити батарейку у батарейний відсік, розмістити тонометр на лівій руці, як показано у інструкції користувача, увімкнути прилад натисненням кнопки живлення. На екрані має з'явитись цифра 0, після чого потрібно розпочати нагнітати повітря до манжети, стискаючи грушу. Нагнітати повітря потрібно, допоки на екрані не зникне символ стрілки, спрямованої вгору. Коли повітря вже достатньо, стрілка вгору зникне. Допоки символ серця на дисплеї блимає, вимірювання триває. Після закінчення вимірювання буде показано стрілку, спрямовану вниз. По закінченні вимірювання на екрані по черзі будуть перемикати показники тиску та пульсу. Пульс відмічено англійськими літерами PUL. Після вимірювання слід вимкнути прилад натисканням кнопки живлення. А якщо цього не зробити, то пристрій автоматично вимкнеться приблизно через одну хвилину. Якщо під час вимірювання ви часто бачите на екрані символ аритмії, то рекомендовано звернутися до лікаря.